Кожен другий українець рано чи пізно через війну потребуватиме допомоги психологів і психіатрів. У цьому переконані в Міністерстві охорони здоров'я. Аби допомогти людям упоратися зі стресом, в Україні за ініціативи першої леді стартувала всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». Днями у Києві провели тренінг, де фахівці обговорили впровадження психологічної допомоги українцям. Повітряні тривоги, вибухи, тривожні новини з фронту. Уже понад рік повномасштабна війна випробовує на міцність психіку українців. Злочини російських солдат, які воюють проти цивільного населення, наносять відчутний удар по ментальному здоров'ю людей. Постає ще одне дуже болюче питання. Як цим людям, які бачили, зокрема, Бучу, хто бачив вбивства, катування, пережив розстріли, полон, як тепер з цим жити? Як можна відновитися морально? Робота з психологами потрібна, мабуть, всій країні. Саме тому і запускається всеукраїнська програма ментального здоров'я. І цими днями стартує її комунікаційна кампанія, яка має слоган «Ти як?». Адже щоб таке пережити, про це треба говорити. І це треба чути. «Ти як?» – зазвичай питаємо ми у друзів і рідних. Ініціатори програми пропонують поставити це питання собі і дати на нього чесну відповідь. Адже навіть незначні, на перший погляд, симптоми можуть стати тривожними дзвіночками. «Тривалий розлад сну, який вас турбує вже більше 2-3 тижнів, що ви спите по 3-4 години, не можете заснути або прокидаєтесь вночі – це дуже шкідлива річ, яка порушує все решту емоційного стану, психічного. Це нестабільність, це апатія, це знову ж такі ознаки вигорання на роботі. Коли це не цікаво, коли це достатньо, знову ж таки, це триває не один день і не два, а 2-3 тижні і більше. Коли подразнюєшся від дрібниці і не можеш з цим справитися сам на самоті, то треба подумати про можливість допомоги. Порушення психічного здоров'я може зашкодити і фізично, попереджають медики, адже тривалі переживання збільшують ризик інфарктів та інсультів. Нині в Україні розширюють мережу психосоціальної підтримки, аби фахову допомогу міг отримати кожен, хто її потребує. Ми зараз вже більше 20 тисяч людей з сімейних лікарів, не сімейних лікарів, а працівників первинної медичної допомоги провчили на тренінгах MHGAP, які розробила Всесвітня організація охорони здоров'я, які дозволяють діагностувати і виявляти проблеми психічного здоров'я для того, щоб або допомогти людині на місці, або якщо вже ми бачимо серйозні порушення, то направити до психіатра або кваліфікованого психолога. Свідками жахів війни, які міцно закарбувалися у пам'яті, стали передусім жителі прифронтових і деокупованих територій. Саме там запускатимуть пілотні проекти психологічної допомоги. Ми зараз розробляємо цілу програму для деокупованих територій, до прикладу, Харківщини, Херсонщини, де будуть спеціальні центри, регіональні центри психологічної підтримки. Вони будуть на базі ОВА, вже готуються відповідні проект акту, тому що це все фінансування. Зараз ми фінансування беремо у наших донорів міжнародних, за що я їм дуже дякую. Але вже з наступного року це буде фінансування державного бюджету. Поради і вправи, як допомогти собі впоратися зі стресом, а також контакти психологів, можна знайти на спеціальній сторінці всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Ніна Коломієць, Дмитро Курченко, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».